против нас. Привет. Вратарь! Вратарь, давай время, давай. Розпочався поєдинок між колективами Алекс та Бруклін. Склад команди Алекс. Максим Герман, номер 69, Андрій Кириченко, номер 1, голкіпер, Євген Листопадський, номер 2. Капітан віддав пас, забив, який... Дев'ятий пас у нас. Не встиг я вам сказати про склад, як Алекс уже пропустив. Отже, Максим Герман, номер 69, Андрій Кириченко, номер 1, голкіпер, Євген Листопадський, номер 2. Гол, акуратно! Роман Маня, номер 3, Богдан Полунець, номер 10, Тарас Полунець, номер 8, Ігор Сидоренко, номер 5, Олександр Уткін, номер 23, та Євген Шульга, номер 7. Склад команди Бруклін. Олександр Вереша, номер 15. Євген Лапський, голкіпер. Олександр Пшеничний, номер 10. Сергій Сидоркін, номер 11. Олексій Штанько, номер 9. Та Дмитро Юрко, номер 17. Чорний. Таранчук, ні тут Юрко, і удар від Полинця непоганий. Аут. Передача праворуч. Полинець зустрічає Штанька, Штанько назад, Пшеничний. Ручки потяни, я выходи. Скидание назад, Юрко. Ананко и выносит мяч в аут. Так от, неждано-негадано, Бруклін на першій хвилині вийшов вперед. Ананко. Ананко. Небезпечно може бути. Кутовий. Шульга. Шульга. І тут аут. Там. Пшеничний. Катранчук. Аут. Шульга. Шульга.
Вереша? Вереша? Ти не досягаємося все. Так діла дружбана. Де рожіння тебе? Ти алло, де ти не знаходишся? Ти де знаходишся? А, ти думку не брав весь день. Я тебе. Все, я тебя поздравляю, да, я заслужу матч, не могу сильно от всего сердца. Здоровья, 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 ты заслуживаешь. Ну что ты че? Право, право. Сильный удар. Вільний удар. Що, зараз буде якась комбінація від Алекса, подивимось. Маньян. Заблокований удар, аут. Ананко праворуч. І це аут. Маньян? Там відложений фол жовтий, не бійте людей! Фол, второй фол! Раз, два, я тут і там поставив. Два, два фола є. Три, три. Почему три? Два, два. Первого нет. По два. Там все свободно было. Там отложенный, да нет. Маньян для мяча. А там свободный удар, да. Алло. Я вечно сужу, до вечера сужу. А понедельник на море уже. Там горбы. Маньян. И Шульга. Ананко. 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 Де я? На Маньяна. Маньянка Таранчук на дальній стіці замкнути не зумів. Давай, да, ребёнок, давай, всё, давай. Тёмненькие, тёмненькие. 30 секунд меня. Ананко. Ананко, Шульга. Шульга з мячем, Шульга праворуч. О, Маньян, Маньян корпусом, Маньян. До конца, до конца. Маньян, Шульга. І Крученко. І заблоковано. Пшеничний. Пшеничний цього разу знову Крученко. Катранчук. Нанко ні, не дістався до м'яча. Пас назад. Юрко. Аут. Штанько, і це гол. Хто дав пас? Дев'ятий забив. Шульга. Шульга ліворуч. Маньян. Маньян! Який міцний такий удар. Хороший. Удар. Ну що, у Брукліна немає, немає голкіпера. Треба бити. Треба бити і треба бити частіше. Блунець. Скидання. Ананко. Аут. Дома є. Снайко. Скидання. Вереша. Вереша. Верешана. Пуленець. Пуленець повз ворота. Там, там.
Ананко. Аут для Алексу. Полунець. Маніан. Мов полунець і знову аут. Подожди, нормально, подожди, нормально. Хорошо, фол. Хотів м'яч, хотів м'яч. Зі сторони Алексу по два фоли в обох колективів. Криченко на місці. Штанько головою, Штанько, тут Криченко. Кутовий. Удар від Юрка хороший, але заблоковано. Верша. Знову Кириченко і Юрко. Подивіться, як прожали зараз Бруклін Алекс. Удар від Юрка, м'яч вилітає. Тайм-аут для Алексу. Закидання і просто в руки Кириченко. Шульга. Катеранчук. Шульга. Шульга. Шульга що зробить? Шульга пробиває не точно. Га! Скороче відставання. Та ні, він сам сам. На 12-й хвилині Євген Шульга скороче відставання у рахунку 2-1. Кириченко. Аут. Таранчук. Таранчук іде на Нанка. Нет, нет, полностью. Полностью не было такого. Аут. Полностью не переиграли. Шуля есть дальний. Ай! Что, что? Если не спутник. Полунец. Катаранчук. Ананко.
На Шульгу. Шульга. Шульга. Пулинець. Ось ворота. Точний удар зі сторони Брукліна. Катеринчук. Юрко. Ліворуч. І удар буде, ні. Толий. Ананко. Ананко. Дарий Доріт, Кириченко. Ананко. Ананко. На Катеринчука. Там знову буде передача, ні? Катеринчук. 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 Іде на мене, на Катеринчук. Не точна передача. Катеринчук. Що зробить? Іде на Ананка. Псенько. Знаходить Германа. Герман. Ну, Катеринчук. Катеринчук вирішив пробити. Ананко, подивіться на цього, цього довгоногого, не знаю, фламінго. І Катеринчук, Ананко. Ні, забити не вийшло. Кутовий. Кутовий. О, Катеринчук, Катеринчук на Ананка. Ананко, Манян, Манян. І це удар від воріт. Ананко один. Ананко! Подивіться! М'яч одного гравця, конкретно Сергія Ананко. Рахунок стає 2-2 і тайм-аут для Брукліну. Хорошо. Штанько.
Пас ліворуч. Маньян. Маньян. Фол. Зі сторони Брукліну, третій командний фол. Блять, в ауту ходило, поэтому уже ладно. Куда ладно? Я бы подсадил. Маньян. Катаранчук. Катаранчук. Ой, що варіант. Відкладений фол. Чотири фоли у Брукліна. Давай, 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 пацани, вперед. Аут. Пшеничний. Алло, алло, алло. Алло. Алло, що там за разговор? Давай молча, алло. Аут. Полонець. Шульга. Шульга, закидання, Ананко. О, перепрошую, Катаранчук. Катаранчук на Маньян, на Маньян. От Маньян. Катаранчук. Маньян. Останній. Дає на Шульгу. Шульга, Шульга вперед, і тут Шульга, і ні. Катаранчук. Шульга, і Штанько, м'яч виносить в аут. Удар від полинця, заблоковано, полинець, полинець. Маньян. Корпус ставить. Дай назад. Кириченко. Полинець. Фол. П'ятий командний фол. Аут. І Юрко. Юрко, полонець, Катаранчук. Катаранчук пробиває. Не точно. Садімся, садімся, парні, 27. Руси з тим, друзі, до кінця, руйте, руйте, не закидання просто в руки Кириченко. Іваниш, 10 секунд. Завершується перший тайм зустрічі між колективами Алекс та Бруклін. 2-2. Нічия. Що, пані Дмитро, розпочався другий тайм зустрічі між колективами. Подивіться! Усе це удари! Це полетіло. Розпочався другий тайм зустрічі між колективами Алекс та Бруклін. Кириченко. Шульга. Ананко. Шульга. Русик, центр стань. Руся, ну ти не бігай там, стань просто в центр.
Нанко. Нанко вирізав на Катаранчука, Катаранчук. Все, тихо, тихо. Катаранчук зачепитися за м'яч, не зумів. Ударив до рід. Аут. Пшеничний, пшеничний, пшеничний. Вереша, Вереша віддавав аут. Готовий. Для Брюкліну. Юрко? Юрко вирішив пробити, пробив не точно. Що лігам? А віддає полонець скидання. То ви. Ананко вирішив пробити, пробив не точно. Ананко. Ананко ліворуч, на полонця, полонець. Шульга. Катаранчук. Катаранчук, Катаранчук штаньком. Катаранчук м'яч зберігає. І що? Що ж придумають обидві команди? Ніж я, яка не влаштовує обидві. До речі, давайте глянемо, що там у них в позиції на турнірній таблиці. Полонець. І... Полонець. Отже, дивізіон Алекс. Алекс іде на останньому місці. Одна перемога, 6 поразок. У Брукліна 2 перемоги. Якщо Бруклін перемагає, вони з 10-го місця піднімаються на 8-ме. Матиме 9 балів. Якщо Алекс перемагає, все у них буде так само, але просто буде 6 балів. Герман. Полинець віддавав на шульгу аут. Тільки ж на нас. Саду на носі. Шульган. Манян. Шульга віддавав на Ананко. Ананко не вдалося. Озоро та удар. Шульга. Шульга йде вперед. Неточний удар зі сторони Пшеничного. Подивіться.
Наскільки збільшив тиск Бруклін, але знову ж таки, вийде, не вийде. Манян? Шульга? Готовий. Ананко? На Маняна, Манян! Вереша. М'яч випустив. Аут. Шульга. Кириченко, ну... Юрко. Юрков. І удар. І повзорова там. Аут для Бруклину. Кириченко. Дає на Ананка. Ананко. Ананка запресингували, Ананко. Кириченко на місці зреагував зараз. І пас назад. Ананко. Не точна передача, аут. Полонець. Темненьким фол, отложенный. Перший фол зі сторони Алексу. Ананко. Ананко. А позор от пробив. Катеранчук з'явився в больному полі. Лунець. Тайм-аут для Алексу. Не, нормально. Ребят, выключаемся. Рано выключились. Фоткай РФ, а ты выехал. Потом будет фоткай РФ. Нормально, все нормально. Пуль, не исполняй. Назад, назад. Нам надо чуть-чуть шире сыграть. Пуль, ниже начали. Подойди, разве? Они сейчас пасхают. Два раза подряд. Кому помогут? Пацаны, присягнуть. Так не надо. Один в зону, заходите. Если ты сидишь на двоих. Посыграйся, откройся. Да, дайте мне сюда чуть-чуть. Давай, иди. Иди туда, я здесь. Хорошо. Забросы я там подправлю. Хорошо. Их забросы, если что, Шульга, я почищу. Да. Шуля, ты сзади. Я понял. Ну, ситуативно, конечно, понятно, да? При таких ситуациях, как их вот, или наш вот, ты сзади. Давай, ребята, поможем. Они такие же. У них точно так же мало игроков. Да, что слагает? Пас отдай. Пас играет. Передали ноги, перешел давай. Давайте, парни, надо. Пас, пас. Не спешите так вот вперед сразу. Просто пас.
Том краще второго, блядь. Поиграли в футбол, ну блядь. Трех пяти нету. Ник, Ник, возьми время. 10 минут. Все, все, есть, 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 есть. Юрко, накидання. Тут Ананко, Ананко. Ананко, Ананко! Тарас, перед собой, Тарас! Катеринчук. Катеринчук. Ананко. Ананко, ні, хоч вийшов аут. Дом є, дом, серий! Полонець. Пулинець. Пшеничний. Дар відуріт. Удар від Юрка, ви подивіться на це. А он уходящий такой, ты же приходящий. Який неймовірний, просто шедевральний удар від Дмитра Юрка вийшов. Бруклін виходить вперед. Рахунок стає 3-2. Це просто щось. І Кириченко на цим м'ячем думав там не точно, але. Ананко. Втратив десь ворота. Втратив десь, очевидно, ворота. Ананко. Ананко. Просто у руки пробив. Юрко відібрав цей м'яч. Юрко дає на штанька Шульга. Гол. Удар по зворота. Два там остались, два там. Жека, Руся на наше. Кидання. І... Аут. Непогано. Де вихід? Штанько, Штанько. Не нас догнав. Що за передачі, блядь? Тихо. Ти дай вже сроки, блядь. Ти задаєш, даєш. Тихо, тихо. Даєш. Я ще сграв, попав, що можна. Давайте, время йдет, время йдет. Четвертий фол для Бруклину. Герман пробиває. Сидіть, сядь, сядь! Штанько обігрував Маняна. Ми не возвращаємося. Міша, був би гол, щось побіжав. Чого не возвращаємося? Моня, хорош, Моня.
Тайм-аут для Бруклина. Алло, вышли! Играем! Вот Калин, Калин! Кто четвертый? Выход 2-2. Ананко. Манян. Пулинець. Шульга. Науманян. Хутовий. Хорош, Манян. Оставил, Ромчик, уйди по удар. Как не было, блин, ноги отрывают там. Что значит не было? Кириченко. Кириченко праворуч. Полонець. Подивіться, Шулька зараз як пшенично на груди віддав на полонця. Полонець пробувати. Ананко. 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 А от для Алекс. Ананко! Подивіться! Рахунок стоїть 3-3, пані та панове. Вереша, Катаранчук відібрав. Пулинець, Шульга. Пулинець вирішив пробити, пробив не точно. Ближе к нему, Тарас, ближе, привіт. Кириченка не вдалося переграти в цій ситуації. Пшеничний Мананка влучив. Удар від Юрка повз ворота. Ні, кутовий, кутовий все-таки, все-таки. Кириченко там дістав. Шульга. Ні,
Не, ну для эффекта надо. Так, все, собрались, пацаны. А что бы не? Ну я поведу сейчас там красный. Мяч! Мяч! Тось, как дела? Другу можно поднять. Жень, как ты? Да нет, там... Они вот только вышли. Ребят, минута осталось, давай. Подожди, серому закинь. Давай, давай. Кидание от Кириченко на Ананко. Ананко! Не фали, думай. Думаю. Ананко віддав на полунця. Полунець! Полунець подивіться, як розвернувся, віддавав на Шульгу. М'яч таки до Шульги дістався, Шульга. Ольга пробив, пробив не точно. Одна хвилина до завершення поєдинку. Катранчук, м'яч в аут. Юрко. Полунець. Катранчук. Катранчук пробив. Не точно. Завершується зустріч між колективами Алекс та Бруклін з рахунком 3-3. Нічия. Роман Манян, капітан колективу Алекс. Ваші думки стосовно цього поєдинку, перш за все, чого не вистачило до перемоги сьогодні? В первую очередь не хватило это физики, это в первую очередь. Не реализовали практически ничего. Залетели голы от Сереги Ананко, два голевых, умничка просто хорошо отыграл. А так играли, можно сказать, на полуспущенных, все пришли, кто после отпуска, кто после гульбенек. Могли выиграть, пустили бестолковые голы, ну ничего, проигрыш, ничья уже. Преодолели эту полосу проигрышей. Сьогодні втратили два бали, ну, втратили три бали, чи здобули одне, як вважаєте? Чесно говоря, да, потеряли. При всьому уваженні к ребятам, ми могли їх обігрувати. Просто пропустили нелепые голи і все. Начинайте вже задумуватись про тренера, я не знаю, бо так більш серйозно. Да, ми тренуємося з Олександром Сусом, з девелопексом. Да, Алекс також тренується, у нас же є... Ребята, которые играют и за Devilipex. Devilipex и фармкоманда Алекса. Да. Ну и мы вместе тренируемся. Правда, не у всех получается ездить на тренировки. Но большинство ребят ездят и показывают результат. Что ж, я вас разумею. Тогда вам дякую за такую эпичную игру. Застрянемось.